Всім великий привіт, дорогі друзі, підписники! Вітаю вас в своєму новому відео, вітаю вас на своєму каналі і завжди запрошую підписатись усіх, хто ще не підписаний або зайшов вперше, мені буде дуже приємно. І сьогодні хочу з вами поспілкуватись на таку тему, як зробити квартиру чи будинок затишним, комфортним, де можна розслабитись, як створити відчуття ось цього затишку, також хороший настрій в домі, на що потрібно, наприклад, акцентувати свою увагу, або що можна змінити в інтер'єрі, тобто освіжити інтер'єр. Щоб всі такі деталі в інтер'єрі, які ми можемо створювати для себе, для своїх рідних, для своєї сім'ї, були гармонійними. Розпочинаю відео вранці і буду зараз готувати дуже смачний і корисний сніданок. В сніданок в мене входить авокадо, сир бурата та яйця. І до цього, можна сказати, такого салату я ще приготую тости зі сиром. Отже, яйця поставила я вже відварювати. Зараз нарізаю авокадо такими дрібненькими кубиками і його приправляю. Додаю сіль, перець і видушую один зубчик чеснику. Тости буду робити лише зі сиром. Зазвичай тости робимо завжди або з шинкою, або якщо є ковбаска. З ковбаскою рідше, вже переважно з шинкою. Ось, а сьогодні вирішила, що сніданок у нас буде такий без м'яса. Тому тости у мене будуть лише зі сиром. І зараз я кожний шматочок хліба помастила маслом. Зверху викладаю сир. Сир нарізаю трішки грубше. Можете навіть бачити тут, що він в мене не зовсім так тоненько нарізаний. Люблю, щоб сир в тих тостах відчувався, щоб хліб не був сухим. Далі нарізаю зелень петрушки. Відкриваю сир бурато. Не могла я його відкрити, дуже щільно було упаковано. Ось і цей сир бурато викладаю на авокадо. Далі, коли ми будемо вже снідати, то його можна буде розділити на кілька частин. Зараз не хотіла його розрізати, тому що всередині він такий рідкий і буде виливатись одразу на авокадо. Тож вирішила одразу не розрізати його. Ось коли ми сядемо снідати, тоді можна буде його розрізати на шматочки і одразу кожен візьме собі на тарілочку. Тости поставила підсмажуватись, також відварила яйця. Зазвичай яйця до цього сніданку готую я буквально 7 хвилин, тобто опускаю в холодну воду і від того часу, коли вода закипить, вони в мене готуються 7 хвилин. Цього разу готувала їх 9 хвилин, тому вони в мене вийшли зварені на круто. Ось, дуже смакують такі ріденькі яйця, як я називаю до цього сиру, тому що сир також виливається зсередини і дуже сніданок такий ніжний. Також можна приготувати яйця пашот, вони дуже гарно впишуться в цей сніданок, адже сир всередині ріденькі, яйця також, і сніданок знову ж таки виходить досить таким ніжним і делікатним. І ось такий у мене вийшов смачний сніданок, дуже такий простенький виглядає, немає тут дуже багато різних інгредієнтів, можна сказати, молочні і овочеві лише інгредієнти, так, і він дуже гарно смакує. І зараз до свого звичайного побуту хочу додати трішки затишку, теплоти, красоти. Хочу щось змінити. Мені здається, що в побуті час від часу потрібно щось змінювати, або щось докупити, або поставити якусь красиву річ, або щось зробити на свій смак, щоб вам подобалося, або щоб подобалося сім'ї. Тобто щось змінювати, можна щось переставляти, міняти місцями. І мені здається, що вже навіть тоді, коли щось поміняється, якось інакше це сприймається, або щось гарне поставиться, щось нове купиться. І вже такі речі приносять радість, адже вони і не захламлюють кімнату. І око радується, коли бачить щось новеньке, щось те, що нам подобається. Зараз розвантажую посудомийну машинку. Цей посуд буду використовувати сьогодні в сервіруванні. Цей посуд у нас для гостей, як я вже говорила. Ми з нього їмо дуже рідко. Ось, не використовую, тому що тут є всі набори, і потім дуже важко до набору щось докупити, або, можливо, взагалі неможливо щось купити. Взагалі, цей посуд купувала я ще у Львові, на Україні, і це вже, не знаю, 5 чи 6 років тому. Тому не знаю, чи тепер
можна буде щось докупити, якщо щось розіб'ється. Тому ми стараємось цим посудом так обережно і подавати лише, коли до нас прийдуть гості. Цей весь посуд у нас порцеляновий, тому не дуже я хочу ним користуватися, адже трішки шкода. Ось, але коли хочеться створити якусь таку гарну обстановку, як я вже казала, затишно, романтично, то, звичайно, я використовую цей посуд. Це набагато приємніше. І, знаєте, навіть набагато приємніше, коли ти візьмеш цей посуд один раз на якийсь час, він тобі все рівно приносить задоволення, незважаючи на те, що ти не їсиш з нього кожного дня, бо він в тебе, наприклад, вже 2 роки, ти ним не користуєшся, і коли візьмеш один раз за якийсь час, він настільки гарно виглядає і настільки приносить задоволення, таке враження, що це якась новинка, щось новеньке ти собі придбав. Тож, час від часу також люблю порадувати і себе, і свою сім'ю не лише смачними стравами, але й з подачею в такому гарному посуді. Зараз вирішила ще подоглядати за своїми досками дерев'яними і натираю їх спеціальною олією, щоб доски гарно виглядали. Можете бачити, що одразу вони змінюють колір з такого світло-коричневого на трішки такий темніший. Дуже вони мені подобаються, коли ось такий догляд зробиш, бачите, як вона блистить. Вони, звичайно, потребують догляду, щоб не тріскали. Спочатку я не доглядала так за дерев'яними своїми такими поверхнями, які маю вдома, але потім вирішила, що потрібно доглядати, тому що деякі доски, які в мене були для нарізки, вони почали тріскати і вже тоді запізно з ними щось зробити. Вони неакуратно і неохайно виглядають і, звичайно, що неприємно з ними працювати. Ось, тож вирішила далі. Весь посуд, який у мене буде дерев'яний, то, звичайно, потрібно за ним доглядати, так він буде довше служити, буде гарно виглядати і буде приємніше на нього дивитись. Отже, далі переходжу в нашу столову кімнату. Тут буду прибирати спочатку. Всі стільчики, звичайно, даємо на стіл, щоб гарно все прибирати під столом. Буду витирати пилюку, плюс вирішила винести вже ті квіти, які у мене тут стояли. Вони хоча і були такого кольору ще помаранчевого і жовтого. Ще гарно можуть підкреслювати осінню пору, адже листя ще є де-не-де кольорове, таке красиве. Але все-таки вирішила залишити лише білі квіточки, я їх перемию, так само і перемию всі решта квіти і вази, в яких вони стояли. І, звичайно, що буду їх використовувати далі. Вази буду використовувати далі, а квіточки вирішила лише взяти біленькі. Ось, а решта вже всі повиношу, сховаю і можна буде їх виставляти уже весною. На комоді повитирала пилюку, також на підвіконнику. Далі мию підлогу своїм миючим пилососом-помічником. На комоді вирішила все ж таки залишити ще такі підсвічники з квіточками кольорові, щоб не було пусто, або щоб не виставляти вже якийсь такий декор ближче до зими. Адже ближче до зими ми будемо ще декорувати, тож вирішила ще все ж таки ці квіточки залишити з підсвічниками. Повертаю все на місце, також витираю стіл обов'язково і застеляю чисту скатертину. Скатертину вирішила я застелити в такому золотистому кольорі, адже посуд буду сьогодні використовувати в золотистому кольорі, щоб одне з другим гарно поєдналось. І тут принесла всі біленькі квіточки, позбирала, вирішила їх помити, тому що вони давно вже не мились в мене. Також промиваю вази. Одна ваза в мене золотистого кольору, одна ваза сірого. Також помила підсвічники, які у мене були на столі. В цих підсвічниках у мене стояли також кольорові свічки. Це була в мене така синя свічка і червона. Також вирішила я їх забрати. І замість кольорових свічок також поставлю біленькі. Отже, промиваю ось ці всі квіточки гарно, добре, щоб вони були вже такими чистенькими. І потрібно їх буде трішки просушити. Квіточки вже давно купувала в місцевих магазинах. І вони мені дуже подобаються. Вирішила їх поставити ось таку золотисту вазу.
Ваза також гарно впишеться в інтер'єр кімнати, адже скатертина буде золотиста. Далі вирішила ось посуд виставити в золотистому кольорі. І квіточки у мене будуть ось такі світленькі, плюс дві такі розові. Щодо створення затишку і такої приємної обстановки в домі, атмосфери, мені здається, що можна ось в кімнатах окремих або в загальному, чи в квартирі, чи в загальному взяти ось ці кімнати, додати якогось такого яскравого декору, так, щоб акцент був саме на декор. Але, звичайно, цей декор повинен вписуватись в гармонійно всей інтер'єр, який у нас є. Можна докупити, наприклад, або поміняти наволочки на подушки, щоб були якісь такі подушки ніжні, спокійні. Ось це також залежно від інтер'єру, або різнокольорові. Можна змінити штори, наприклад. Можна купити квіточки живі. Плюс дуже я люблю вазони. Особливо люблю зелені вазони. Звичайно, ті, що квітнуть, вони набагато гарніші, але є ось часом такі ситуації, що немає часу доглядати за такими вазонами, які потребують багато догляду, звичайно. Тож можна, наприклад, подивитись на такі вазони, які не потребують стільки догляду, стільки підливання, що вони є невибагливі. Ось, і вони також будуть гарно вписуватись в приміщення. Не обов'язково, що вони повинні квітнути, вони можуть бути просто зелені і вже в інтер'єр вони вписуються в будь-який, мені здається. І також додають приміщенню свій особливий акцент такого затишку, спокою. Також до цих вазонів можна докупити окремі, наприклад, горщики або купити дуже гарні вази. Тепер є дуже багато гарних вазів, особливо на квіточки. Можна там поставити і штучні квіти, або можна поставити живі квіти. Мені дуже подобаються ось такі прозорі вази. Звичайно, у мене зараз не мало такої можливості придбати собі якусь таку прозору вазу, але мені дуже подобаються ось такі прозорі вази. Вони створені з таких маленьких квадратиків, і коли, наприклад, сонечко заглядає через віконечко, світить на цю вазу, і ця ваза просто по столі і по стінах переливається такими різними квадратиками, такими діамантиками. Дуже гарно виглядає, мені ось такі вази подобаються, потрібно буде собі також приглянутись і, можливо, вже після зими щось такого плану докупити. Тому що у мене ось вази такі, які ви бачите зараз, вони не прозорі, а можливо є плюс також в таких вазах, тому що ось квіти, які я поставила штучні, я їх трішки попідгинала, тому що вони були задовгі. Якщо я ставлю до меншої вази, я їх можу позагинати. Якщо ставлю до більшої вази, тоді можу випростувати. Тобто вони мені, ті вази також підходять до мого інтер'єру, і також вони мені дуже є такими і корисними, і подобаються. Можна собі або підігнути ці квіти, якщо вони завеликі, або навпаки випрямити, якщо ваза є довша. Ось, тож такі вази також вдома потрібно мати, а якщо це буде прозора ваза, ну, то, звичайно, там не дуже щось позагинаєш, адже буде все видно через неї і потрібно вже мати квіти відповідного розміру. Також я дуже люблю свіжі квіти, такий свіжий букетик, який відображає сезонні квіти, відображає такий настрій, і що зараз відбувається за вікном. Так, це чи осінь, це осінні квіти, це чи літо, це літні такі квіточки. Ось, чи весна можна поставити також. От, тобто, яка погода за вікном, яка пора року, у тебе на столі також стоять відповідні сезонні квіти, і це вже відображає ось цей настрій вдома. Кожну кімнату нашого дому ми можемо створити дуже такою комфортною і затишною завдяки, наприклад, різним речам. Якщо ми, наприклад, візьмемо спальну кімнату, туди ми можемо купити постійну білизну якусь красиву, так, ну, все те, що нам подобається, все те, що нам би створювало цей затишок, коли ми будемо бачити. Якесь покривало, чи килим якийсь, чи гарну якусь тюль, штори. В ванну кімнату можемо придбати якісь красиві рушники. На кухні можемо також придбати якийсь кухонний текстиль, такий, який нам буде подобатись. Також навіть такі дрібнички, як рушнички, або, наприклад, прихватки. Вони також можуть створювати
отримати різну обстановку в залежності від пори року. Наприклад, на зиму можна купити собі відповідно зимові ось прихватки, рушнички, так, повісити. І вже інакша обстановка на осінь, другі, на літо, треті. Тобто навіть такі дрібниці, вони вже не є такі дорогі, але якщо ми будемо їх використовувати, наприклад, у себе в побуті, то вони будуть все рівно створювати нам уже якийсь інший настрій. Наприклад, до вітальні можна купити якийсь красивий килим, плед, наприклад, щоб прикритись, ось коли прохолоду. Якісь красиві подушки поставити на диван, щоб було зручно спиратись, так? Купити ось штори або тюль. Ну, тобто, сам текстиль, він також може змінюватись за нашим настроєм. Можна також експериментувати з різними там візерунками, з різними відтінками. Ну, але, звичайно, це все повинно трішки так вписуватись в цей інтер'єр, який ми маємо в домі. Також можна, наприклад, поставити ось якісь свої дипломи. Можливо, хтось займається якимось спортом, так, чому б не поставити цей диплом, чи цю медаль, ось, чи цей сертифікат якийсь, який ми отримали. Мені здається, що це також дуже гарно буде виглядати. Не обов'язково вісити на стіни, можна поставити десь на комоді, тобто зробити такий куточок, в якому будуть стояти ось наші нагороди. Ось, чи нагороди дитини, наприклад, дитяча кімната також можна оформити, чи повісити на стіни, як я вже казала, що можливо, не обов'язково і там їх чіпляти, а можна просто поставити в дитини десь на комоді чи на окремий такий столик різні відзнаки. Чи, наприклад, фотографії, які були зроблені під час якихось змагань, чи, наприклад, під час якихось таких важливих подій в нашому житті. Можна їх також поставити, і все буде дуже приємно і пам'ятати, згадувати. Ось. Тобто, якийсь час воно може також постояти. Якщо вже не буде потрібно, можна їх заховати, за якийсь час знову виняти, поставити. Тобто, воно якби призабувається все, але пізніше, коли ти знову виставляєшся, знову починаєш користуватись якби заново, то здається, що це якось інакше вже сприймається, ніж ти постійно дивишся на одні й ті самі, наприклад, тюлі весь рік, чи одна й та сама скатертина на столі весь рік. Тобто мені здається, щоб сам дім був такий затишний, нам потрібно щось змінювати. Змінювати в цьому домі. І тоді від цього буде і приємніше, і, напевно, сім'я оцінить ось цю роботу. Наприклад, приходить там чоловік з роботи, діти зі школи, вони бачать вже, що на столі ніколи нічого не стояло, так, або стояла десь збоку пуста ваза, якою не користувались, і тут посередині стола стоїть ця ваза з красивим, гарним букетом квітів. Напевно, кожен би це замітив і, напевно, кожному б це сподобалось. Також можна запитати, наприклад, чи в чоловіка, чи в дітей, от, чи подобалось тобі це і це. Ось в мене є ідея така. Чи воно б тобі, чи тобі сподобалось. Ось, і від цього можна вже відштовхуватись, і від цього можна створювати обстановку таку затишну не лише для себе, але й ту, яка б сподобалась вашій сім'ї, кожному окремо. Так? Кожного запитати, щоб йому сподобалось, і на основі того вже створювати майже для кожного таку гарну, приємну атмосферу. Зараз на кухні вирішила зробити собі ще ось такий гарний декор. У мене є тут два таких підсмішники, вони дерев'яні і помальовані на біло. У мене вони вже другий рік, принесли мені його як подарунок, цей підсвічник. І вирішила я зараз так декорувати, вже собі створювати таку приємну атмосферу на кухні, тому що багато часу я проводжу на кухні і хочеться просто якоїсь такої теплоти, щоб щось ще стояло, окрім цього всього, що є в мене на кухні. Тож вирішила зараз ці підсвічники одекорувати гірляндами. У мене є гірлянди ще такого теплого, жовтого кольору, але вирішила додати сюди такий ось світленький, біленький колір, ось як і самі підсвічники. Далі будемо ставити сюди ті лайтики, підпалюю їх, і можна буде при цих тілазіках також щось собі приготувати, або просто засвітити, коли ти знаходишся на кухні, або коли, наприклад, похмура погода, а зараз це дуже часто, і на кухні не так видно, можна також собі
підсвітити ось таку підсвітку, вона вже буде створювати вже таку теплішу, гарнішу атмосферу, приємнішу навіть для тебе. Ну і, звичайно, буде набагато приємніше і працювати, тому що щось новеньке на кухні з'явилося. Сам підсвічник ось таким серцем красивим, ставлю ще один тілайтик, зверху у мене є така мисочка, і там у мене вже є віск, який у мене вже палився. Зараз тілайтик як розігріється, віск розтопиться і буде неймовірно приємний запах цього воску. Можна, звичайно, наливати ефірні масла, я також так робила, також дуже гарно і приємно в кімнатах пахне, навіть ароматні такі масла. Вони набагато приємніші і набагато корисніші, ніж самий віск, щоб топився, але в мене також є дуже багато цього воску, він дуже гарно пахне, тож час від часу тепер уже буду я собі його запалювати, щоб наповнити ось кімнати таким приємним ароматним запахом. Дорогі мої друзі, підписники, моє відео підійшло до кінця. Дякую всім, хто його додивився. Дякую вам за вашу компанію, за ваш час. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково поставте лайк, також підписуйтесь на канал. Безмежно буду вдячна вам за підписку, також за ваш лайк і чекаю вас в коментарях. Бережіть себе і один одного. Всього вам бажаю найкращого, міцного здоров'ячка. А ми з вами зустрінемось вже в наступному відео. Тож всім до зустрічі і всім па-па!